Багато зусиль, слів, обіцянок. Але важливо бачити реальність. Справа не у 5, 10, чи 15 танках. Потреба більше. Ми щодня робимо все, що необхідно, щоб заповнити дефіцит. Я дякую кожному і кожній, хто нас в цьому підтримує. Однак дискусії потрібно завершувати рішеннями. Рішеннями про реальне посилення нашої оборони проти терористів. Необхідна кількість танків у союзників є. Коли буде необхідна вага рішень, будемо раді подякувати за кожне вагоме рішення. Ще працюємо заради цього.